М'язи кості, функції м'язів кості. М'язи кості поділяють на три групи: м'язи підвищення великого пальця тенер, м'язи підвищення мізинця гіпотенер та м'язи середньої групи. До м'язів підвищення великого пальця належать чотири м'язи: короткий м'яз, що відводить великий палець, мускулюс абдуктор поліціс превіс, м'яз, що протиставляє великий палець, мускулюс опонес поліціс, короткий м'яз, згинач великого пальця, мускулюс флексор поліціс превіс, та м'яз, що приводить великий палець, мускулюс адуктор поліціс. М'яз, що відводить великий палець, починається на вічній частині м'язів-згиначів, горбку човноподібної кістки, поперечній з'ясті зап'ястка та фасції предпліччя, та прикріплюється до променевого краю основи проксимальної фаланги великого пальця. Функція цього м'яза – відведення великого пальця. М'яз, що протиставляє великий палець, починається на тримачі м'язів-згиначів та горбку кістки трапеції і прикріплюється до променевого краю і долонної поверхні першої п'ясткової кістки. Функція даного м'яза – протиставляння великого пальця кисті. Короткий м'яз, схинач великого пальця, має дві головки – поверхневу та глибоку. Поверхнева головка починається від тримача м'язів-згиначів, а глибока – від кістки трапеції, трапецієподібної кістки і основи першої п'ясткової кістки. Поверхнева головка прикріплюється до основи проксимальної фаланги великого пальця за допомогою бічної сесамоподібної кістки. Глибока головка прикріплюється до присереднього боку проксимальної фаланги великого пальця за допомогою присередньої та бічної сесамоподібних кісток. Цей м'яз згинає проксимальну фалангу великого пальця. Пучки поверхневої головки беруть участь у протиставленні великого пальця, а глибокої – у його відведенні. М'яз, що приводить великий палець, має косу і поперечну головки. Коса головка починається на головчастій кістці, основі долонної поверхні другої і третьої п'ясткових кісток та променевій з'ясті зап'ястка, а поперечна головка на долонній поверхні третьої п'ясткової кістки. Прикріплюється м'яз на присередній сесамоподібній кістці, основі долонної поверхні проксимальної фаланги великого пальця та капсулі п'ясткового суглоба. Функція цього м'яза – приводити великий палець до вказівного та забезпечувати його згинання. До м'язів підвищення мізинця відносяться також чотири м'язи. Короткий долонний м'яз – мускулюс пальмаріс бревіс, м'яз, що відводить мізинець – мускулюс абдуктор дігіті мініми, короткий м'яз – згинач мізинця – мускулюс флексор дігіті мініми бревіс та м'яз, що протиставляє мізинець – мускулюс опоненс дігіті мініми. Короткий долонний м'яз починається на тримачі м'язів-згиначів і при середньому краї долонного апоневрозу, прикріплюється шляхом вплітання пучків в шкіру при середнього краю долоні. Цей м'яз зморщує шкіру підвищення мізинця. М'яз, що відводить мізинець, починається на горохоподібній кістці та тримачі м'язів-згиначів і прикріплюється до присереднього краю основи проксимальної фаланги мізинця. Функція цього м'язу – відводити мізинець. Короткий м'яз-згинач мізинця починається на тримачі м'язів-згиначів та гачку гачкуватої кістки і прикріплюється до долонної поверхні основи проксимальної фаланги мізинця. Його функція полягає у згинанні мізинця. М'яз, що протиставляє мізинець, починається також на тримачі м'язів-згиначів і гачку гачкуватої кістки і прикріплюється до середнього краю і долонної поверхні п'ятої п'ясткової кістки. Цей м'яз забезпечує функцію протиставляння мізинця великому пальцю кисті. До м'язів середньої групи відносяться три види м'язів. Червоподібні м'язи – мускулі люмбрікаліс, долонні міжкісткові м'язи – мускулі інтеросеї пальмарес і тильні міжкісткові м'язи – мускулі інтеросеї дорзаліс. Чотири червоподібних м'язи починаються від сухожилків глибокого м'яза згинача пальців. Перший і другий червоподібні м'язи починаються від променевого краю сухожилків, що йдуть до першого і другого пальців. Третій м'яз – від країв сухожилків глибокого м'яза згинача пальців, що йдуть до третього і четвертого пальців. Четвертий м'яз – від краю сухожилків, що йдуть до четвертого і п'ятого пальців. Прикріплюються м'язи, переходячи на тильну поверхню проксимальних фаланг, де їх сухожилки вплітаються в міжсухожилкові зв'язки м'яза розгинача пальців. Ці
ці м'язи згинають проксимальні фаланги та розгинають середні і кінцеві фаланги другого і п'ятого пальців. Три долонних міжкісткових м'язи починаються на перший – край другої п'ясткової кістки, другий і третій – бічні краї основи четвертої і п'ятої п'ясткових кісток. М'язові пучки переходять у тонкі сухожилки, що прикріплюються до тильної поверхні проксимальних фаланг другого, четвертого та п'ятого пальців, а також до п'ястково-фалангових суглобів і міжсухожилкових зв'язок другого, четвертого і п'ятого пальців. Ці м'язи приводять другий, четвертий та п'ятий пальці до третього, а також беруть участь у їх згинанні. Тильні міжкісткові м'язи починаються двома головками від обмежених одна до одної поверхонь основ першої, п'ятої п'ясткових кісток та прикріплюються тонкими сухожилками до основ проксимальних фаланг другого, п'ятого пальців. Ці м'язи відводять другий та п'ятий пальці від третього та беруть участь у їх згинанні.